Вибачте за якість, немає світла, тому в сутінках. Пам'ятаєте, не так давно, ну, можливо, тижня 2-3 тому назад я записував відео про те, що на пенсії, скоріш за все, держава годувати вас не буде. Я кілька разів звертався до українців і пояснював, що вам потрібно щось робити. Можете купити квартиру, купіть, здавайте. Можете скласти, відкладайте. Але не в гривні, це вас не врятує. Можете займатися якимсь бізнесом, побудуйте бізнес. Щось робіть, тому що держава заб'є на вас болт. Знаєте, я як знав, я як відчував. Ну, насправді, здійснити аналіз того, що це можливо, було нескладно. Просто я не думав, що так швидко наші чиновники про це почнуть говорити. І так слухаємо. Це з Міністерства соціальної політики. Це там, звідки нам пенсії фактично формують і платять. Солідарні пенсії – це гарантія від держави. Солідарні пенсії зазвичай в європейських країнах платяться, ну це мінімальна гарантія. Але якщо людина хоче собі високу пенсію, то вона здійснює накопичення протягом життя. Вона не хоче сказати, яка це мінімальна гарантія у Франції, в Штатах, в Німеччині. Вони кажуть, мінімальна, 100 євро, 100 євро, ага, так і є в Німеччині. А більше того, наприклад, в Сполучених Штатах взагалі от солідарних пенсій немає. Кожна людина сама відповідає за те, який розмір пенсії в неї буде, скільки вона собі за життя накопить. У Сполучених Штатах є фонди страхування, і звідти ніхто не тирить. Оця дівчинка така, яка гарно посміхається, вона не знає, що в Сполучених Штатах Америки втирити якісь кошти з пенсійних фондів це страшне і сумне для того, хто це зробив. А в нас, ви вірите, що якщо ви віддасте в якісь фонди кошти, то вони доживуть до вашої пенсії, вірите? І що ви зможете з них взяти потім ці гроші. Я от розповідаю, як я з Нової пошти не можу забрати куплений мною товар. Від мене вимагають ксерокопію паспорта, сьогодні я вже прийшов ксерокопію цього ідентифікаційного коду, завтра ще піду один раз. А то будуть приватні фонди, уявляєте собі? Та з вас не злізуть, поки ви не переміститесь в одне місце, метр на два. Слухаємо далі. І це здійснюється власне за рахунок приватних накопичень. В Україні, очевидно, ми маємо побудувати три елементи пенсійної системи. Солідарні пенсії вже є. Ми зараз підготували проєкт реформи, який зробить солідарні пенсії більш справедливими. Да, більш справедливими. Судді почнуть отримувати по 20 тисяч, а моя мама буде отримувати 15 тисяч. Да? Це будуть справедливі. Та я думаю, як судді як отримували по 200 тисяч пенсій, так і будуть. У них не пенсія, у них довічне утримання. Так і будуть. Як що для чого цей розповіді? Не хочеться сказати трьоп. Слухаємо далі. Зрозумілими для людей. Але крім того, нам потрібно. Зрозумілими для людей. Що зрозуміло для людей? Як людина, пропрацювавши 35 років, отримує потім пенсії $120? Це зрозуміло для людей? Серйозно? Починати запроваджувати роботу над запровадженням накопичувальної, загальнообов'язкової накопичувальної пенсійної системи, бо ви праві, демографічна ситуація в нас вже зараз дуже критична. У нас сьогодні один платник податків забезпечує пенсію для одного пенсіонера. Надалі ситуація, скоріше за все, буде погіршуватися. А що це за російське ІПСО? Що це за ІПСО взагалі вороже? Подальше буде погіршуватись. Судячи з того, що говорять наші чиновники, далі краще буде. Що значить погіршуватись? Це якесь ІПСО взагалі. Чому має погіршуватись? Я не розумію. Що за розповідь? Погіршуватись? А що погіршуватись? Аж стало щось? Тому, перше, здійснювати накопичення для самого себе. Навіть поки немає ще накопичувальної обов'язкової системи, накопичувати на свій власний рахунок. На який рахунок ви накопичите? Ви подивіться, що робиться. По-перше, є обмеження, фінансовий моніторинг, все інша штука, яку вам надінуть на голову. Накопичувати для себе. Як ти з державою можеш пограти в ігри? Люди накопичують в гривнях, кладуть, гривня валиться. Люди накопичують та намагаються в доларах. Ну, хорошо, в доларах це ще можна, але долари ти не інвестуєш ніяк. Вони просто лежать і теж інфляція, відповідно, відбувається. Ти купиш квартиру, з квартирою тобі придумують податки. Ти засновуєш ФОП, тобі придумують податки в 18%. Ну, коротше, це просто якийсь лютий треш. Це так і видно, що держава реально хоче зняти себе відповідальність за людей. Та якщо б хотіли зняти себе відповідальність за людей, так не чіпали би людей, не морочили б людям голови. Держава, людина не бере з держави гроші і, я не знаю, перехрестіть її і скажіть дякую. Ні, вони будуть доганяти
відсотками, вони будуть доганяти податками, штрафами і так далі. А чому? А тому що отакі от понабиралися кредитів і мовчали, коли кредитів понабирали. А тепер вони нам розповідають. Самі накопичте для себе. Угу. Оце я уявляю, як ви із своїх 10-12 тисяч гривень, в кращому випадку 20-25, накопичите собі. Багато можете накопичити. На зарплату в 400 доларів із двома дітьми, з трьома. Можете накопичити? Ну напишіть зараз в коментарях, як ви, скільки ви собі там накопичите. Це ви собі все життя маєте відмовляти в усьому, щоб на пенсію щось собі накопичити. От уявіть собі, що у вас зарплата, ну давайте 1000 доларів, хорошо, 40 тисяч гривень отримаєте. Ви можете собі за ці 40 тисяч, хай ще чоловік ваш отримає, так само 1000 доларів. Можете собі квартиру купити тисяч за 70-80 в Києві, наприклад. Бо по 1000 доларів мало де в містах, не в Києві, ні в Дніпрі, там, ні в Одесі, ні в Харкові. Десь таких у Львові, великих міст. Можете за 2000 доларів двох дітей обходити. Батьки ще у вас теж потребують певної уваги. Купити собі автомобіль, а ще потім у вас і на пенсії ще от залишилось. Але це ще не все. Послухайте далі. Обов'язкове, ми маємо розуміти, що ми маємо бути країною активного довголіття. Тобто Японія, Япона держава, розумієте? Яка активне довголіття? Це нам програма «Ти як? Ти що? Ти ще не...» Ну там, ви розумієте, да? Це вона нам допоможе? Яке активне довголіття? Подивіться, що твориться. Люди на стресах безкінечних. Активне довголіття. Ну може вона в міністерстві, в неї там активне довголіття буде. Я не бачу, щоб у людей було активне довголіття. Ми маємо бути зацікавлені і маємо бути спроможні працювати так довго, як ми можемо. Поки не вмреш. Я не шучу. В Україні коливається від 60 років до 65. Часто ми маємо ситуацію, коли люди достроково виходять на пенсію. Зарази такі, а? Достроково йдуть на пенсію. Не хочуть здохнути на роботі. Ну, слухаємо далі. Як суспільство, ми маємо готуватися до того, що кожен з нас заробляє для себе на життя, є активним, економічно, соціально, так довго, як може бути, і виходить на пенсію вже тоді, коли справді фізично не може себе забезпечувати. Коротше, це коли тебе вже вперед ногами винесуть. От тоді ти вже йдеш на заслужений відпочинок. Ну і там все. А, і поховати тебе теж не зможуть. Спробуйте в Києві десь поховатися. Ви пройдете кола трешу. А потім зрозумієте, що краще десь самозгоріться і десь розвіється. Все. Це просто якийсь жах. З людьми все одно не хочуть говорити по-чесному. Утворилась система, за якою вже люди нікому не потрібні, працюй, поки вперед ногами не винесуть. Зато на Штати орієнтуємося. Та в Штатах війни не було 200 з гаком років. Да в тій же самій Франції не крадуть з бюджета. Да там спробуйте щось вимити з бюджета. Тебе посадять, засадять, і не знають, як бути. Як тебе звати. У нас можна мільйони, мільярди вимити з бюджету, тобі нічого не буде, нічого. Тебе ще за кордон випустять і скажуть, що то всі іпсошники, які тему розганяють. Про яйця пам'ятаєте по 17 гривень? Де там зараз той очільник, де він? Устроїв, прилаштувався вже десь? А всі, хто тему розганяють, іпсошники. Все, все. Так що давайте, готуйте собі до пенсії. Ну, а сенсу немає, бо працювати будете, поки не винесуть вперед ногами. А, ну і ще, готуйтесь до всяких робіт таких, знаєте, слюсар, маляр, столяр, там, водій тролейбуса і так далі. Тому що цивільних робіт теж не буде, високоінтелектуальних теж не буде. Бо подумати, що в країну, в якій отака ситуація, будуть заганяти високоінтелектуальний бізнес, не варто, не варто. Тому давайте, освоїте собі ще якусь професію, там, пекаря, слюсаря, маляра, слісаря там і так далі. Я не знаю, я просто, якби мені хтось у 2019 році сказав, що за 5 років державу перетворять на це все, я б не повірив, я б ніколи не повірив. З такими гаслами, з такими планами йшли. Так багато обіцяли. І от в результаті що ми маємо? І продовжуємо далі гнути якусь лінію, яка, за словами цієї чиновниці, призведе до ще гірших результатів. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте і скільки ви там уже на пенсію накопичили теж. Не забудьте написати.